Валентина працює двірником давно і на роботу приходить з першими променями сонця. Жінка бідкається. Вона і її колеги докладають стільки зусиль, аби у місті було чисто. Але, на жаль, кожного ранку бачить одну і ту саму картину. Ми стараємося, 6 часов, щоб було чисто, а люди бігаємо, мотаємося. Кожен день приходимо, це таке робиться. Валентина говорить, багато сміття у зонах відпочинку, а також там, де відбувається стихійна торгівля. Наприклад, площа Свободи – це практично центр міста. Тут розташовані і міські РАЦ, і управління архітектури. Багато тут магазинів та торговельних точок. Є тут і невеличка зона відпочинку поблизу фонтану. Комунальники говорять, це дуже складна ділянка, адже кожного дня вони тут чистять, підмітають, прибирають, а результату – жодного. І таких ділянок у місті безліч. Мусор появляется ежедневно, и очень тяжело с этим бороться. Особенно касается это стихийной торговли, это центральная площадь в городе, в районе АТБ. Также у нас есть сложный участок, это возле Универмага Красноармейск, вернее Покровск на данный момент. И третий участок – это стихийная торговля в районе Лазурного рынка. И здесь, конечно, приходится убирать не только ежедневно, а с утра до вечера. В свою чергу продавці, які торгують на стихійному ринку, стверджують, вони за собою прибирають. Вечером гуляють, молодежі оставляють. З тих жінок ніхто бокали красні не оставляє. Поторгувала, підмила, забрала, вон пакет стоїть і все. І мусора після нас немає. Оце мусор, ми приїхали, повні урни, ця і та урна, повні-повнісіньки з горою. А де вони набралися, хто знає. Взагалі ж за чистоту та порядок у нашому місті щоденно борються більше 100 працівників. Саме завдяки їхній праці у нас підстрижені газони, чисті вулиці, доглянуті клумби та квітники. У нас займається підприємець Машир Роман Вікторович і Яструбенко. Яструбенко займається у нас Діносом, тобто це і центральна частина Діноса, і придомова територія. Машир, у нього центральна частина і плюс мікрорайони. Олена Йозипович говорить, кожного року місто виділяє чималі кошти на придбання нової прибиральної техніки. І дійсно, планова щорічна робота приносить свої результати. Чисто, краще, ніж в інших містах. Є люди непорядочні, які бросають, їм же ж не вбирати, тому бросають, де попало, звісно, є такі. Так, вбираю. Хорошо чистить. Удома ніхто нічого такого не робить. От прийшла з маленькими туди на площадь, сісти на лавочку невиносимо. Взяли за ніч отак сімочок, нащелкали. Тож комунальники вкотре звертаються до мешканців та гостей міста поважати їхню працю і бути справжніми господарями місця, в якому живуть.